Єсть хазяїнда зразителі. Ось так тепер Валентина Приймаченко заходить до свого вчорашнього кабінету. Минуло вже більше року. А душа й досі тут. Ну канішно ж, серце -ка. Та Це й природньо. Майже 30 років кожного ранку одним маршрутом. Село не місто. Тут всі й усе один про одного знають. Довірити долю села можуть лише гідні людині. Тому мешканці Новоолександрівки, м'яко кажучи, засмутилися, коли Валентина Приймаченко пішла до району. Хороша людина допомагає всім, хто до неї звертається. Валентина Васильівна майже кожного свого новоолександрівського мешканця знає в обличчя люба, люба да? яка воду хоче. Вже не хоче щось уже друг... друге. Щось уже друге. Ось так кабінет за кабінетом Валентина Приймаченко обходить рідну сільраду. Її тут раді. З більшістю вона пропрацювала мало не з першого дня. Вона патріот і любить людей. У мене немає ні братів рідних, ні сестер. Отак От я виросла, як кажуть, без і великої рідні у мене немає. Тому я ще з дитинства розуміла, що треба спілкуватися з людьми так, щоб вони тобі були рідними і близькими. А як же чоловік, сини та онуки, і на них вистачає часу, запевняє Валентина Васильівна. Встигаю, люблю готувати, вареників наготу це мені знаєте за задоволення. І знову про роботу, про виграні конкурси, про відбудовані церкви, про освітлення та опалення, лікарні та дитячі садочки. І плани, плани, плани. Якщо раніше була одна новолександрівка, як кажуть, один палець болів на руці, то тепер всі пальці болять. Повертаємо Ось до свята, нагород, а потім й до найдорожчого подарунка у житті. «Самий найцінніший подарунок це, мабуть, мій чоловік, мої діти, онуки і робота, людяна робота. Що головніше, Валентина Васильівна не визначає для неї це одне ціле. Каже, без одного не було б іншого. Ольга Всієнка, Павло Загорнян, Андрій Гречников. Деталі.